2 жовтня в місто завітав буртабір. Це волонтерський будівничий табір, який діє в невеликих містах чи селах і залучає молодь з усієї країни до волонтерства, що завітали до нашого міста в рамках партнерства за програмою «Мріємо та діємо», що спрямовано на розвиток та підтримку молоді в Україні і створення сприятливого середовища, в якому б молодь мала можливість реалізовувати свої мрії, ідеї та бачення розвитку країни. Очікували на них ще влітку. Та низка обставин відтягла зустріч аж до жовтня. І ось нарешті волонтери буртабору в нашому місті. До нас завітали БУР, це «Будуємо Україну разом», волонтерська організація, яка спільно з зусиллями громадами будує, відновлює локації, тому вони зараз в нас, на цій локації, ось ви бачите, як вони стараються, як вони майстерно працюють, і ми цим дуже задоволені і пишаємось цією організацією. Ще будуть відновлення таке неглобальне в молодіжному просторі, полички, стелажі, дерев'яні, там з зварюванням, ну, вони вам більше розкажуть про це. І ще допомога в ремонті однієї кімнати та коридору сім'ї, яка цього потребує. Малозабезпечена сім'я, яка потребує допомоги. Тому це класний проект. Ми вдячні, що вони з нами співпрацюють і завітали до Славутича. Ну, нас, якщо взяти, то з командою, це разом, нас зараз 22 чоловіка приїхало. Звідки ми дізнаємося? Взагалі це про програми IREX. Вони подавалися на розбудови молодіжних центрів, молодіжних просторів. І одна із ми, як одна з частинок програми, і от якраз Славутичі, і зараз якраз осінні табори, це буде по програмі IREX, вони будуть якраз по цій програмі, тому ми як одна із частин, в принципі, волонтерського руху саме в місті Славутичі. Ми тут будемо до 10 жовтня. У нас 9 жовтня всіх запрошуємо на, вже це буде вже останній, вечором у нас буде, як ви сказали, відкриття громадського простору. Ми вже зробимо всі ремонт в сім'ї, це якраз на вечір. Тому запрошуємо всіх в молодіжному просторі, бо на вулиці холодно. Хотілося б, наприклад, у тому ж просторі, але осінь, холодно і темно буде вже в цей час. Тому, я думаю, відкриття в нас буде в громадському, в молодіжному просторі Славутича. Досить тепле і можна сказати, уютне місце для всіх бажаючих, щоб прийти, і досить велике, тому запрошуємо. Ми будемо, тут будуть у нас ще вуличні меблі, будемо, тому зараз докривають підлогу, будуть робити вуличні меблі в сім'ї, там зроблять ремонт, встановлять ліжко, встановлять двері, встановлять ремонт коридора і кімнати дитячої, встановлять ліжко для дитини, потім шкаф, ну тому такі роботи. От, власне, як реагують прихожі славутичани, коли проходять повз, чи не підходили до вас, чи не запитували, можливо, пропонували допомогу, або навпаки, питали, хто ви, звідки, що це ви тут робите? Взагалі питали. Нас дівчина розклеювала об'яви про те, щоб там про наші культурно-освітні програми про нас питали. Є досить різна реакція. Є, в принципі, реакція «Ви молодці, я вас вірю, ви дуже, дуже вдячні, що ми приїхали». Є реакція «Для чого ви сюди приїхали?» там, з якимись негативними реакціями. Але, в принципі, нормально нас приймають. Місцеві до нас залучаються більше на культурно-освітню програму, а от на будівничу у нас не було місцевих. От ваші враження від міста, ви тут вперше чи не вперше, як прийняли вас і ваші враження взагалі від усього побаченого? Місто досить таке компактне, спокійне, максимально спокійне. Тут ідеш, вулички такі тихі, людей майже немає. Ми іноді дивуємося, тут кажуть 25 тисяч людей, кажуть, де вони, ми їх не бачимо. Ось, нас прийняли досить добре, у нас досить, нас кажуть, що Славутичі тут нема тепла, у нас тепло, нам спати комфортно і тепло. Простір нас, молодіжний простір, також дуже дякуємо, йому приймає, ми там і робимо, вже тільки там оформимо якісь документи, якісь списки, тому ми там майже весь день, і нас і культурно-освітня програма, тому дуже дякуємо організаторам, що нас прийняли з таким відкритим, можна сказати, світи нас завжди, в принципі, готові допомогти. Ти там якась там проблема, ми телефонуємо, там нам треба то. І в принципі всі проблеми вирішуються. Дуже дякую організаторам за такий теплий прийом. БУР або «Будуємо Україну разом» – саме така транскрипція абревіатури – це спільнота соціально відповідальних людей, основний девіз яких «Якщо не я, то хто?».
Всі вони на волонтерських засадах власноруч відбудовують країну у різних куточках, селах та містах, мандруючи Україною. Буртабір – це можливість для молоді творити зміни в країні через волонтерство. Взагалі в нас велика команда. Ми приїжджаємо спочатку, у нас є команда майстрів, які керують, в принципі, процесом. Зараз на об'єкті, на одному об'єкті один майстер, на другому об'єкті другий майстер. Також є кемп-лідери, які займаються саме процесом, тобто згуртування, там, налагодження роботи в колективі. Є процес, є адміністратор, там є в нас амбасадорка, яка допомагає при завлікати молодь саме місцеву. Взагалі ця молодь приїхала з усієї України. От реально з усієї. У нас є і Харків, і зі Львова, і з Ужгорода, і з Чернігова, та навіть близько, але до нас поприїжджали. Тому, в принципі, молодь з усієї України про нас вже, ми вже досить довго існуємо, з 2014 року, вже 7 років. У нас вже є своя історія, в нас є свої пул волонтерів, їх дуже досить багато. Як є такі, у нас 40 тисяч волонтерів, тих об'єктів, тому вже нас залучаються, проводять, ми проводимо які презентації, проводимо бурчики. На бурчиках це є осередки в містах, у нас вже 13 осередків, вони проводять, свої залучаються. Вони знають, що є такі буртабори, буртабор – це щось більше, це більш цікавіше, більше можливостей, більше це буртабір взагалі не тільки про будівництво. Ми не тільки будуємо, ми дивимося фільми. У нас приїжджають прекрасні спікери. У нас є і тренінги, є і в принципі якісь розважальні програми. Тому, в принципі, він досить наповнений, досить насичений, що волонтери у нас не гуляють. У нас непевно така якась програма, все там все розписано, що там доводять до 10-ї, вплоть до того, що як вони спати лягають. У Славутичі бур завершить свою роботу 10 жовтня. І волонтери спільноти вірять, що славутичани, а особливо молодь, з повагою ставитимуться до роботи, виконаної учасниками буртабору. А «Інлайт» стане місцем натхнення для юних мешканців міста. Наразі живемо в такому світі, що в кожного свої проблеми, як то кажуть, моя хата з краю. От що, власне, вас мотивує як людину їхати в інше місто, робити щось корисне для іншої громади, те, чим ви навіть не будете користуватися, можливо, в майбутньому? Ну так, тут ми більше, можу сказати, у нас є свої цінності, ми беремо відповідальність, і я досить відповідальна людина. Якщо я за все взялася, я дороблю до кінця. І досить хочеться, щоб простір, який ми збудуємо, їм користувалися і поважали, і він слугував тим, чим хотілося на початку, коли було задумано той процес. Ось. І ми довіряємо, розвиваємо волонтерський рух, тому досить будемо довіряти, що саме місцева молодь, місцева громада буде користуватися і берегти цей простір, який ми, в принципі, збудуємо.